Якщо зовсім-зовсім вас рве, от прям зовсім рве, і дуже неймовірно погано, краще сховатися, подзвонити за підтримкою до когось. Якщо сльози помірні і це хвилювання, можна просто казати, я просто хвилююсь. Мені зараз стало страшно, я хвилююсь, і тому я плачу. Це нормально. Це нормально, що я плачу. Не лякайся, я зараз поплачу і все пройде. Тоді ви показуєте, що ви теж жива, і те, що ви можете зібратись, і це теж про вашу силу.